приїхав, скажімо так, на своє рідне місто, я ще не бував, ще в своєму рідному місці, але до товаришів, в першу чергу, треба підтримати своїх близьких. Тому я батальйон, я так як Ігор говорить, що почав формуватися в травні місяці, ми починали як партизанський загін. З лісу. Спочатку було 5 чоловік, потім 8, 12, 13, і так потихеньку-потихеньку виросли, дякуючи Богу і хлопцям з Майдану, з якими ми побратимами були на Майдані, ми збільшили свій штат до 150 чоловік, і вже тоді вийшли з лісу і пішли вже по районним центрам відбивати сепаратистів, відбивати вже свої землі. Батальйон спочатку формований був на штат 400 чоловік, зараз вже почти в два рази більше. Я воюю в основному на Луганщині разом із вашими земляками. Це 3-й батальйон територіальної оборони і 24-й Яворівська бригада. З цими хлопцями, особливо з 24-ю бригадою, ми пліч-о-пліч в багатьох місцях воювали, і зараз вони разом з нами вже після ротації, після відпочинку, знову біля нас знаходяться. Тому для мене це ще раз кажу, Львівщина – це близькі люди, ми разом, близькі по духу і разом там воюємо. Спочатку, чому на вибори взагалі? Тому що в цій країні треба комусь щось поміняти. І вже дістало те, що міняються, і кожен дійшов до кормушки, і тільки набиває, старається свій бізнес десь підняти, розширити і, скажімо, захищати його. Я йду туди, тому що мене... Крім моїх рідних, близьких, більш нічого немає. Мені нема що втрачати. От. Тому, коли я зараз там на Луганщині, начальника міліції перегибаю через коліно, от, і він знає, що в мене віп-камера для нього є, то вони, скажімо так, дуже відносяться до цього, знаючи, чуючи слово «Айдар», міліція тікає, ховається, гаїшники тільки бачать, що машина приїжджає з Айдаром, все тікають із своїх місць, де вони обично нагрівають кармани, вони тікають. Прокурор, коли розмовляє по телефону, в нього аж голос тремтить. СБУ тільки ходять і просять допомоги. Коли я йому сказав СБУшникам, говорю, а чому транслюються канали російські по телебаченню? Тому він говорить, а що я можу зробити? Це, говорить, тільки зараз у вашій власті. Тобто, навіть відключенням каналів і радіотрансляцій займався теж ми. Допомогою людям теж допомагаємо ми. Тобто, ми взяли там функції на себе не тільки миротворців, але і адмінфункції також там виконуємо. От, і маючи вже досвід, те, що ми там зробили, ми хочемо це перекинути фактично на всю Україну. Ми знаємо, як зламати цю систему, і ми зробимо по всій Україні. І вони знають, що я маю прийти зі своєю командою, з командою додумців. І ми це зробили. І, скажімо так, радикальна партія, вона близька нам по духу. Вона також хоче цих змін, вони також радикальні в своїх діях, так як і ми. Тому на виборах ми підтримуємо радикальну партію і Ляшка, і наших побратимів-однодумців, так і вийшли на вибори, щоб щось змінити в цій країні. Думаю, у нас получиться. Не знаю, чи з першої спроби, тому що будуть ставити перепони. Не всіх з першого разу буде
змога прибрати. Але буде, я думаю, запропонуємо той батальйон Рада, щоб створити і всі, хто зараз вийдуть з Ради, от, їх в батальйон і туди замість нас на передову. Та Яценюка. А Яценюка туди главним експертом по будівництву стіни, хай їде туди і попробує ту стіну строїти. Що він каже, що він не строїть? Ніхрена він її не строїть, вибачте за красномовність. Нічого не строїться. От. А строїться укріпрайони 15 кілометрів у мене за спиною. А ми стоїмо зараз, окопи наші, окопи ворога 800 метрів на вистріл, на постріл ворога. Нічого, воюємо. І діти в школу 2 кілометри від передової, і діти на перший дзвоник 1 вересня пішли в школу. І весілля я 2 тижні назад розписував молодят, особисто розписував. От. В дворі міна розірвалася 30 метрів від нас. Правда, ну, стіна трохи прикрила. І якраз молоді мали заходити, і двері вибухом винесли двері, і якраз молоді потім зайшли туди. Теж інтересний випадок. По Ляшку зараз дуже ведеться велика кампанія каналу 1+1, то ж саме Коломойського, що Ляшко там піариться на армії. Скажу так, ще не було навіть чути про розпуск парламенту. З перших днів Ляшко один із перших волонтерів, хто привіз нам бронежилети, каски, рації. Він не знав, що буде вибор, але він постійно з нами там. Постійно. Якщо не він, то інші його однопартійці. Я не говорю, що він тільки в нашому батальйоні. Дивися, там в іншому районі, там Попасна рядом біля нас, раз до хлопців заїхав. От, до одних, до других. Коли машина їде з амуніцією, розложено так, це вам, це вам, це вам. Тобто приїхали, нам кусочок дали, поїхали іншим. От. Нема такого, що от вибрав він окремий батальйон, і він його оснащає. Немає такого. Він їздить всім, всім допомагає. От. І хоч би тих, хто про нього розказує такі паскудні речі, хоча б наполовину поміг би, так як він поміг. Хай би той Коломойський, який його грязю обливає, заплатив би нам за тих полонених, яких ми російських ГРУшників піймали, йому віддали зі зброєю. Хай він заплатить за них. Ні, він тільки вміє пропіаритись, що він такий багатий, що він готовий платити за все. Та ні хрена він не платить. Хай краще ту трубу, яку викачав звідти нафту, хай заповнить, тому що якщо труба ще буде без нафти деякий час, вона просто згниє, і ми втратимо, по-перше, ту нафту ми втратили фактично, яку він відкачав, а ми втратимо ще й нафтопровід, який будувався за рахунок наших, скажімо, батьків, дідів, за їх гроші. Чому не з правлячою партією пішов? Так, від партії Порошенка мені пропонували перше п'ятірці місце і ще трьом моїм побратимам прохідні місця. Я відмовився. Відмовився тому, що одною рукою він розпустив парламент, а іншою, я коли піймав мера Луганська, який тітушок возив, який організовував референдум проти України, він його відпустив, а ще через два дні він познайомив уже з пані Меркель його. Подвійні поняття, такого не може бути. Те ж саме фронт, куля в лоба. Стіна не будується. В нього є такий Константиновський в партії. Олігарх, який казав, що я продав Роллс-Ройса і поїхав на війну. Так от цей Константиновський, коли ми прийшли
до нього в Києві, були в Києві і зайшли до нього в заклад пообідати. Він сказав, особисто мені сказав, говорить, люди в формі, покиньте приміщення. А він зараз на всіх стендах, ну на цих плакатах опозиціонує себе як військового. Це ті ж самі подвійні поняття, хто йде до влади. Ті самі регіонали, ті самі комуністи. Ні, вони не повинні прийти. А сюди приїхав підтримати свого товариша Ігоря. Я думаю, ми створимо там свою команду. Ми щось змінимо в цій країні. І в нас все вийде. Якщо є питання, задавайте, буду відповідати. Сьогодні, то, що вчора, наприклад, президент сказав, що не було оточення, скажу вам так, протягом 7 днів батальйон, Вінницький батальйон територіальної оборони на 32-му блокпості був оточений. 7 днів вони трималися на блоці. 4 дні назад мої хлопці зробили першу спробу пробити облогу. Була невдалою спроба. І мої хлопці, четверо загинуло. Сьогодні зранку вже була друга спроба і вдала спроба. Ми розблокували повністю. В принципі, зараз все нормально, проходять далі зачистки, але сьогодні я також втратив ще одного бійця і достатню кількість поранених. Тому раді своїх бійців, які загинули, раді бійців інших, хто там було втрачено при цьому, я не дам брехати про той конфлікт, який зараз там робиться. Там постійно, кожен день йдуть обстріли. Цей блокпост, в якому вони були оточені, знаходиться від лінії, так названої в Мінську була лінія, по якій проходить лінія по перемир'ю. От вони зайшли за цю лінію на 12 кілометрів і оточили. Зайшли не тільки піхотою, вони зайшли танками туди. Про яке перемир'я можна говорити? Скажу так, добровольчі батальйони чому несуть найбільші втрати? Тому що люди, які безстрашні, це добровольці, які відстояли на майданах були. Люди, які йдуть першими в бій, ті й несуть більші втрати. Але не слід забувати, що великі втрати понесе також 80-ка, хто біля мене воює. 80-ка – це десантники, вони теж великі втрати понесли. 24-та – Яворівська, теж великі втрати понесли. Це просто
не треба забувати, ніхто не повинен бути забутий. Треба всіх пам'ятати. От, і да, ми несемо великі втрати, але не ми одні. І про це треба теж розказувати. От, щоб ви не вірите телебаченню, а повірите вам. Скажіть, будь ласка, скільки під Іловайськом загинуло наших хлопців? Це одне питання. І друге, на вашу думку, доки буде продовжатися той, ну, той терор, то, що не можна витримати, то і не можна дивитися то телебачення і то слухати, що вони нам розказують. Ну, приблизно цифру скажіть, два чоловіка загинуло, п'ять, може десять. Точну цифру вам зараз ніхто не скаже, тому що дуже багато людей зараз знаходиться за лінією фронту там, які просто навіть ходять в кукурудзі, в соняшниках, ховаються і шукають місця, як пройти, пробитися на нашу сторону. Тобто вони знаходяться не в полоні, вони рахуються в нас як пропали безвісти. Тобто їх не знайшли в полонених, і їх не знайшли в загинувших. От, вони пропавши безвісти. Ну, таких людей дуже багато. Зараз наші волонтерські деякі групи їздять просто навіть по полям, по лісосмугам, і лишають таблички і телефони мобільні заряджені. Щоб коли натраплять на ці телефони, щоб могли передзвонити. О, тому що дуже багато людей, багато груп мілких розкидано, переховуються. Зараз точно цифру вам ніхто не скаже. Але загинуло дуже багато. Не сотня і не дві. Ще запитання. Як ти запитаєш? Дозвольте, я скажу слово. Так. Мій син також повернувся місяць тому за то. Він, правда, воював у Донецькій області. І він мені багато чого розказував. Каже, то, що телебачення нам показує, то є дещо ця там і правда. Він мені розказував, що воював з чеченцями, які воюють на нашій стороні, у них були спецгрупи. Але він мені розказував такі факти, що ми приходимо, каже, передаємо дислокації туди, але самі приходять туди б'ю. Ви як командир батальйону більше, бо він на такому рівні, а ви на вищому рівні. У нас складається враження, що в штабах і в генеральному штабі у нас сидять зрадники, генерали-зрадники, і генерали, які передають далі, передають то. От ви, як командир батальйону, ви більше того покоління. Це так. Це так. Є таке. Є таке. Зараз взяти останній факт. Ми на Луганщині являємось основним гвинтом, який тримає, стабілізуючим гвинтом, який тримає ситуацію там. От. І одне з питань, яке ми зараз вирішуємо там, це Щасинська ТЕЦ, яка забезпечує електроенергією всю Луганську область. Вона забезпечує так, як і нашу частину, так і ту частину може забезпечувати. І навколо цієї ТЕЦ зайдуть великі махінації. Ну, скажімо так, мені пропонували вже 20 мільйонів доларів, щоб ми залишили цю ТЕЦ. Щоб навіть просто передали іншому підрозділу підпорядкування по її охороні. Ця ТЕЦ якраз знаходиться в безпосередньому контакті з противником. Її кожен день обстрілюють. Вона вже декілька разів трансформатори горіли. І питання в тому, що після того, як я відмовився, син одного із начальників в п'яному виді сказав, що він домовився із керівництвом, що нас звідти заберуть. І буквально на слідчий день я приїхав в генеральний штаб, і мені начальник генерального штабу сказав, що підрозділ, самий бойовий підрозділ, який там є, мають вивезти за межі АТО для проведення бойового злагодження. Розумієте? Підрозділ, саме бойовий, який стоїть на передовій, який стабілізує ситуацію, я вам скажу так, що фактично на кожному блокпості, де ми займаємо позиції, де відділення, де взвод, але ми стоїмо
підтримуємо морально тих людей, які ще не встигли. Тому що ротація прийшла 80-ки, 24-ї, 92-га бригада. Ми як стабілізуючий фактор стоїмо, щоб просто люди, коли починають там, ну, коли міни б'ють і гради б'ють, ну, повірте, це страшно. Афганці самі, коли після того, як побували під цими градами, сказали, що той Афганістан, який вони там були, відпочиває перед цією війною. От. Тому, якщо ми звідти підемо, ну, я не знаю, що там може трапитись. І я сказав всім цим генералам, начальникам, от, що злочинні накази ми виконувати не будемо. І ми це зробимо. Ніхто звідти не піде. Якщо вони хочуть щось зробити людське, от, то хай вони спочатку з нами посовітуються, як це зробити, а потім будемо це виконувати. Але злочинних наказів ми виконувати не будемо. Не виконувати їх накази. Вони виконують наказ. А ви не смійтеся, воно так буде. Буде розслідування. Я спитаю командира першої танкової бригади, як він за 15 хвилин до початку перемир'я дав команду на відступ. І загинули хлопці, 39 хлопців загинуло. Там частково мої були. 39 хлопців просто похоронили. І втратили по фронту, ми вже 18 кілометрів по фронту, не по фронту, а по глибині фронту втратили, 18 кілометрів. Ми вже стояли під Луганськом, під самим, ну, металіст такий був. За 15 хвилин він дає команду відійти, хоча отримав наоборот команду підсилити нас броньою і видвинутись вперед. Це людина, яка зробила військовий злочин, її посадити треба по-любому. Це командир першої танкової бригади. І я доб'юся того, тому що ті люди, які загинули, він за це має відповісти перед тими, хто загинув. Скажіть, будь ласка, на теперішній час, коли от є така зрада зі сторони генералів, чи не виникає, зокрема, вас і інших командирів батальйонів, думка, що пора створювати новітні українські війська, не реформувати стару радянську машину в Совєтській армії? Все-таки та армія, яка була в деякий час, вона як плавно перейшла в українську армію, тільки назву змінила. Генерали всі бувші, вони закінчували академію генштабів, вони закінчували політуправлінські училища, вони всі бувші ГБшники, напевно, 100% через одного це таємні зрадники і агенти Москви. Я думаю, що всі в залі на тому підтримують ті хлопці. Чи не настав час створити нове українське військо на основі тих знань, які дістали добровольчі батальйони, і на основі на грузинському досвіді, на якихось інших управлінських досвідах, щоб реформувати те, що є в руки, а воно не береться. Так, треба робити військову реформу, міняти бойові статути і так далі, тому що міняти і статути Збройних сил всі міняти потрібно, і, тому що це, час диктується. Ми це будемо робити. На даний момент, ну, по-перше, те, що завдяки тому, що можу прийти і тому самому начальнику генерального штабу стукнути кулаком по столі і сказати, мені треба так, зробити так, поміняти штат і так далі, то я добиваюся свого. От, і на даний момент в батальйон введена вже танкова рота, ми танки зараз отримуємо, ну, перший взвод вже стоїть у мене танковий, от, і з правними танками. А ще додаткова танкова рота буде відправлена на заводи на ремонт, тому що танки, які нам зараз дають, вони не боєготові. От, їх треба на завод відправити, щоб їх відремонтували, от, і щоб вони прийшли до нас готові. Також 20 БМП, із них ми отримали 9, із цих 9 вже 5 поломані, тому реальних тільки 4. Все інше буде відправлено також на заводи і буде ремонтуватися. Ну, отримали вже протитанкові комплекси серйозні, от, вони діють, вони зараз у нас на зброї є. Ну,
принципі, тренування пройшли. Проти літаків отримали деякі озброєння. Будемо воювати. Так, в цьому питанні є, і інші батальйони би отримали це, але, я ж кажу, та техніка, яка стояла на зберіганні, її треба, за нею не дивилися, її треба зараз проганяти через заводи, от, і тоді тільки війська давати. Погіршило в плані тому, що тому що зараз буде парламентські вибори пройдуть, придеться ще раз міністра міняти. Ми цього доб'ємося. Не можна, щоб міліціонер керував військовим. Та той може міліціонер. То я ж кажу, не можна. Не можна так робити, щоб міліція керувала армією. Треба, щоб професійні військові керували. Тоді щось буде. А якщо буде міліція керувати армією, це толку не буде. Однозначно. Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, особисте ставлення до вчинку батальйону Закарпаття. Ну, я розумію, що те, що показувало на повітру, це напевно точно таке. І якщо можливо сказати, ну, можливо натякнути, чи було так, як розказують по телебаченню, чи ситуація вимусила зів, чи може ви щось інше знаєте, не можете сказати? Я знаю, що ситуація була погана в тому, що командир неправильно, по-перше, то, що їх туди поставили, де вони були, це було неправильне рішення. От, вони були під вогнем постійно. От, і неправильно повів себе командир їхній. От, ну, а далі все. Коли перші почали тікати, то лід тронувся і вже спинити було. Було тяжко. І саме основне те, що є на фронті, та й серед людських мас, це паніка. Ніколи не треба панікувати. Ніколи не треба, от почули десь інформацію якусь, її треба спочатку перевірити, от, а не видавати її як правдиву. Тільки після того, як 2-3 рази перевірив, тільки тоді побачив, що точно вона так є, ну, тоді тільки можна говорити. А то я сижу в місті щастя, а мені дзвонять з Києва і кажуть, то вас же там вже захватили, там вже у вас сепаратисти. Я говорю, то як? Мене далі тут зараз, говорю, часа вже не стріляють. Та вас там, ні, це брехня, вас вже окружають, вас там окружили. Та я говорю, так, блін, по цьому, ближайшому по фронту, кілометрів 20 взагалі нікого немає з них, ну, по краям. Говорю, вглиб теж нікого немає. Та ні, це брехня, то, що ти мені розказуєш? Ми ж краще знаємо в Києві, що у вас там твориться. Тобто ще продовження того запитання, чи можете сказати про діяльність пана Радіоса, чи вона є об'єктивною, чи вона більше насичена на плану? Військові прокуратури повинні працювати так само, як повинна працювати служба ВПС. Тому що дуже багато дезертирів є. Люди, які прийшли, взяли зброю і зі зброєю в руках тікають з передової. Зараз дуже багато зброї проїхало по Україні, по всій Україні, роз'їхалося. Приїхали, отримали зброю і зі зброєю тікли. Дезертирів дуже багато є. І їх треба так, щоб вони не виходили за межі АТО. О. Якщо прийшли, то їх треба відшукати. От. І на це повинна, прокуратура повинна шукати. А то виходить так, що так само, ну, приклад живий. Днів 10 назад їде моя група в відрядження. Їх о 12 ночі, там вже тільки по паролям дозволяють пересуватися. От. Їде моя група, її спиняють, перезвонюють мені, питають, чи є такі точно. Так, да, говорю, є. І тут якраз слідом під'їжджає інша машина. Мої перевіряють цю машину, в машині з АТО вивозять під виглядом волонтерів,
одягнутих вже в цивільне, от, вивозять бронежилет, каски, ну, там, коліматори, навіть зброя була, вивозять із зони АТО. Потім, коли починаємо їх розпитувати, вони 4 рази міняють покази. Передаю на військову прокуратуру. По-перше, їм там немає чим, де їх посадити, тому що мають якісь гоп-факти бути, якісь приміщення. Цього нічого немає. Потім прийняти якісь міри до них. Вони, та ні, це ж їхня одежа, це їхня амуніція. Я говорю, хороша собі амуніція, от, на кожного по 4-5 комплектів. Тому вони просто їх відпустили. Людей, які порушували закон, військовий час на території, де проводяться, де йдуть бойові дії, їх просто відпустили. Зато людей, які виконують бойові завдання, кого стоїть команда ФАС, вони починають цькувати. Зараз один з генералів, бойовий генерал, який під командою якого я воював. От, ми одну операцію з ним розробляли і успішна операція. Його до такої степені контррозвідка допекла, що він просто говорить, там ну, я нафіг, говорить, я краще не звільнюся, де і все, і плюну на цю армію. Так же саме і командир однієї з військових частин. Те ж саме сказав. Все, достало, не хочу. Ще в мене одне питання. Давайте буквально по порядку. Бо ще хтось хоче запитати, наше зараз скажу. І ми зараз відповідні задані все. Як ви ставитеся до фактів зради наших хлопців місцевою владою, коли хлопці з Західної України попадають на сході своєї держави в полон? По 2-3 тижні сидять в підвалах і відрізають пальці, поволі вмирають, вмерли, лежать в підвалах, і ніяка курва не порипалася, щоб це тіло привезти на Західну Україну. Значить, розказую. І з перших же днів, коли почалися бойові дії, у нас був налагоджений контакт витягувати своїх полонених звідти. У мене постійно в моїх казематах є 15-20 сепаратистів, я тримаю цей, от, яких я можу обміняти на наших, щоб наших повитягувати. От, батальйону було звільнено більше 50 вже осіб, не тільки моїх, а й інших підрозділів. От, і коли після того мінських зустрічей, от, нам просто те, що ми робили, нам обрізали. Зато туди полізла Білозір, яка зірвала декілька ініціатив, щоб по розміну. Вона просто бере і обіцяє сепаратистам витягнути тих людей, які сидять зараз під слідством. Тобто знаходяться вже, за них заведена кримінальна справа, от, і ведеться розслідування. І щоб цю людину витягнути, треба цю кримінальну справу закрити, провести всі дії. Ну, тобто це нереально зробити. От, і вона своїми діями, цими своїми обіцянками сепаратистам, от, блокує роботу інших груп, які домовляються про розмін цих, цих людей. От, і поламала повністю нам схеми. Так же само і там ще є перемовники такі самі, як вона. Просто піариться на цьому і все. Так, це кумов'я. От. І взяти був розмін, якщо чули, позивний монах. Хлопчина, якому руку відрубали за те, що було татуювання прапора було. От. Вчора зустрічаю його, ми виміняли його на якраз піймали ЛНРівського мінта, уже ЛНРівського, і розміняли його на цього мінта. За ним приїхали родичі. І приїхав якийсь зі Львова, я не пам'ятаю хто, приїхав його забирати. От, якщо вони зараз під 29 номером десь якась партія. Я навіть не знаю яка.
Так от, вони приїхали, його забрали, ну, з родичами на лікування. Вчора я зустрічаю його в Ужгороді, от. Він ходить в майці 29 номером, тобто його використовують вже як піар-акцію, що вони цю роботу зробили. А реально, от, мент, який сидів у мене в підвалі, от, мій співробітник домовився про розмін, ми помінялися, батьки приїхали з цією людиною, просто він доставив батьків, щоб забрати його. От, а він вже піариться на цьому. Я говорю, страшне, що роблять. Зараз всі командири батальйонів йдуть депутати. Чи не послабить, то... Я на це теж думав, але, наприклад, коли в мене була тяжка була, коли пробивали якраз 32-й блокпост, я все кинув, я був там, разом біля своїх. Командир частини, якщо, ну, любий військовослужбовець, згідно чинного законодавства, якщо військовослужбовець стає народним депутатом, от, він, це його робоче місце залишається, і він відкомандировується в Верховну Раду. Тобто він залишається, це місце за ним залишається, тобто я залишаюсь командиром батальйону і відкомандировуюся у Верховну Раду. Тобто якщо буде необхідність, я просто буду вертатися до себе в батальйон і далі вести бойові дії. Дякую. Я думаю, що вдасться, тому що, по-перше, це наша земля і за нашу землю. Ви не представляєте, які у наших хлопців, який бойовий дух, сміливість. Коли от з Волині хлопчина був, він успів два рази із РПГ в танк вцілити. От, а на третій танк вже розвернувся і прямий постріл і знесло голову і плечі. Був хлопець, коли теж волинянин, от, він йшов група на групу, наша група на розвідгрупа напоролася на їхню. От. Він достав гранати, от, підірвав себе прямо гранатами з ними. От, щоб дати змогу відійти і всій групі. От. Хлопці, герої такі, я вам передав. І, ну, наприклад, ще один випадок. От, Хрещівата, коли ми брали, був поранений. На три дні в госпіталі його зашили, от, тому що осколок залетів під бронежилет. Тут в районі ребер. От. Три дні. Дивлюся, вже є. Говорю, ти чого сюди приїхав? Він до своїх. Пішла нагрузка, він уже в зеркало бачив ребра, він ребра світилися. Розійшлися шви. Прямо там на полі йому знову зашив, і він далі воював. Вже, правда, вже зав'язали його, і він воював далі. От, ці хлопці, які проходять госпіталя, ніхто не хоче повертатися додому. От, хто може тримати зброю в руках, всі вертаються в частину. Всі. І всі, і якщо хто бачив, оті, ті, хто барс отей ментовський, який требував їх на дембель, щоб їх відпустили, їх ніхто не міг зупинити. Ні Сокіл міліцейський, ні той Беркут, хоча Беркут уже повертається, вони знову з нашивками ходять. Прийшли два айдарівця, один із травмою руки, перелом там є, кістки була, осколок зацепив. Один поранений в ногу, вони вдвох прийшли і сказали, який дембель, країна в небезпеці, чого ви тут буянете, а не знаходитесь там на передовій? Отуди, до нас, воювати. Все. Була північ. Хлопці пішли. Ну, будемо дякувати Сергію, тому що йому ще їхати далі. Я з вами залишаюся, проведу, залишаюся з вами.
Всі ці напрацювання, які були мною розроблені минулого разу, вони щодо економічного, скажімо, підтримки регіону, вони є, я намагаюся, буду намагатися їх виконати. Ну, відповідно, ви, напевно, знаєте, чудо, що я 2 роки займався, фактично, після цих виборів, займався проблемами прямої демократії, тобто тим, щоб людям дати можливість відкликати цих посадовців, мерів, депутатів, прокурорів, суддів, які не виконують закон або які приступили до межу. Тому радикальна партія, Ляшко пообіцяв, що він бере також собі в програму напрацювання, які були створені мною. І тому ми таким чином домовилися, що я йду в парламент від радикальної партії з тим, щоб ми реалізували його програму економічну і ту програму, яка є в мене. Тому я думаю, що мені буде набагато легше парламенту допомагати, в тому числі Стебнику, якщо поряд буде стояти команда, будуть люди, які будуть допомагати своїми голосами, будуть підтримувати. А ви бачите, що в нашій команді хороші люди, я думаю, що ті хлопці, які прийшли фронт, і ті, що не словом, а ділом захищали країну, вони готові також будуть захищати країну в парламенті. Ми 26 числа маємо почистити владу від негідників. Ми маємо вигнати з парламенту тих, хто фінансував сепаратистів, тих, хто боявся підняти голос на Януковича і дав можливість йому узурпувати. Пам'ятаєте Україну безкучну, так? Вбивав журналістів, вбив Гонгадзе, але тоді парламент не дав можливості Кучмі узурпувати владу. А цей парламент дав. І якщо б не ми, які вийшли на Майдани в листопаді місяці, то Янукович зараз би сидів до сих пір на золотому унітазі, дивився на золотий батон. Правильно? Якщо б не Володя Парасюк вискочив на сцену в лютому місяці і не сказав Кличку, щоб він закрився і припинив оці вошкання політичні, то Янукович би далі сидів на золотому унітазі, дивився на золотий батон. І тільки ми, люди, які прийшли на Майдан, а потім цих наших так званих політиканів зігнали зі сцени, дали можливість вигнати Януковича. Але знову ж таки, наші політики дали їм можливість втекти. Янукович зараз не знає, що там все відбувається, але він нам час від часу на Ростову на Дону присилає вітання. Тому я дуже прошу 26 числа прийти на вибори, сказати своїм друзям, своїм знайомим, родичам, що треба піти. Треба подивитися, сказати їм також інше, що ми будемо мати 2 бюлетені, не 1 бюлетень, як намагається нам запудрити мозги, що давайте ми ведемо вам кота в мішку, і ви там маєте, ми проголосували за Петра Олексійовича, зразу автоматично маєте голосувати і сьогодні за Петра Олексійовича. Ви знаєте, якщо Порошенко йшов би від нашого округу, то я б не балотувався, нехай повинен його обирати, бо він нормальний чоловік. Але вибачте, ми обираємо не Порошенка, кота в мішку чергового, правильно? То чого за нього голосувати, скажіть? Хто з його знає чи ні? Ніхто не знає. Тому я дуже прошу прийти 26 числа і проголосувати. Я не хочу за себе агітувати, бо ви, голосуючи за мене, будете голосувати за Стебника. Я маю великий досвід, я маю багато знайомих і вмію і знаю, що робити. Якщо ви мене підтримаєте, то я виграю вибори. Я нагадаю вам ті слова, які я сказав 2 роки тому назад при отцю Михайлу, там на пошті. Пам'ятаєте, Стебничан, я казав, ви голосуєте не за мене, ви голосуєте за себе. І якщо Стебник проголосує за Куруса, то ви будете мати хорошого депутата. А якщо не проголосуєте, то будете мати те, що маєте. Розумієте? Та? Тому я вас дуже прошу прийти 26 числа і проголосувати. Ми будемо мати 2 бюлетені на виборчих дільницях. В одному бюлетені буде вказана партія, і ви можете підтримати ту партію, яку вважаєте за потрібну. Я закликаю вас вітати голоси за радикальну партію. І будете мати бюлетень, де будуть кандидати-мажоритарщики. І там буде 12 прізвищ, без номерів, а прізвища. І ви можете проголосувати за того кандидата, якого вважаєте за потрібне. Я завжди жартую так, коли зустрічаюся з виборцями нашого округу. Якщо ви голосуєте, хочете проголосувати за Куруса, то шукайте прізвище Курус і ставте галочку. А якщо проти, то шукайте прізвище Курус і ставте хрест. Я дякую, я думаю, що є запитання, я перше спробую зачитати, якщо буде запитання, значить відповім. Так. Довгий лист майже. У разі обрання вас депутатом до Верховної Ради по нашому окрузі, що ви звернете увагу на роботу водоканалу електромереж. Дуже часто нас виключають воду для ремонту і профілактики, але перерахунку у перебоях постачання води не роблять. Електромережа невірно виставляє показники по лічильниках спожита електроенергія. Роблять накрутки наперед на 30-50 кВт, за що споживач переплачує за
не освоєну, не використану електроенергію. При зверненні споживачів до адміністрації про невірні показники ніхто на це не звертає уваги. Прохання виборцю звернути вашу увагу на ці питання. Дякую за питання. Ви знаєте, такі запитання їх дуже-дуже багато. В будь-якому місці, куди ми з ним не приїжджаємо, виникають такі запитання. Дуже багато проблем в ЖЕКах. Тому що ЖЕКи отримують гроші, а потім не виконують ті, скажімо, зобов'язання, які вони мають виконувати. Я думаю, що тут є питання міської ради і міської влади. І якщо ми будемо мати інструмент, яким зможемо впливати на владу, з тим, що влада, яка не здатна виконувати ваші, скажімо, не здатна виконувати, розбиратися з такими електромережами і ЖЕКами, не зможе цього робити, то ви її просто відкличете і звільните з мера, чи мера, чи там депутатів, і так далі. Це найкраще, що треба робити, розумієте? Якщо чиновник зрозуміє, що він залежить від вас, і він може бути позбавлений посади, до якої він так сильно стремився, то він тоді буде працювати. Не буде сидіти в кабінеті і писати вам відписки, що звернення розглянуто, і там прийде через місяць, через два. А буде працювати з тим, щоб ви його не відкликали, не звільнили з посади. Але я ще раз кажу, що все, що стосується Стебника, це питання в мене є дуже важливе, тому що ви знаєте, тут народився, виріс і нараз на цій сцені стояв як учень Стебницької музичної школи. Тому, звичайно, що я буду намагатися зробити для того, щоб ситуація в Стебнику покращилася. Я зараз не можу пообіцяти, що тут стануть дороги елегантські і все стане зразу дуже добре. Але спробую робити все для того, щоб було краще. Тому що мені здається, що Стебнику пора вже робити так, щоб хоч якийсь промінь надії тут був. І ви знаєте, коли до мене звернулися хлопці з футбольного клубу 2 роки тому назад і просили, щоб зробити стадіон, то я це принципово це зробив, тому що я вже тоді вважав і вважаю так, що краще нехай місто зробити якийсь подарунок у вигляді інфраструктурного рішення, ніж клеїти листівки. Тому що на цей стадіон потім прийдуть хлопці і будуть грати в футбол, а не будуть в підворотнях пити пиво і колотися. Розумієте, це важливіше. Тому я ще раз кажу, що якщо питання таких індивідуальних поводу каналу по електромережах, будемо розбиратися, робити так, щоб вам виставляли справедливі ціни, але також треба робити, щоб електромережі і водоканал був прибутковий, тому що ви знаєте, якщо це жебрак, то ви з нього нічого не візьмете, правильно? Нам треба зробити, щоб підприємство було прибутковим і не працювало. Дякую.